Ось тематика, яку хочеться обговорити сьогодні, це удари по території Російської Федерації, те, що війна прийде на їхню територію, бо зараз дуже багато дискусій з цього приводу. Одні виступають за, що стало досить неочікувано насправді від деяких європейських країн. Інші кажуть, що ні, ми не дамо зброю, тому що так робити не можна. Давайте розбиратися, зважимо всі за і проти власне саме такої тенденції. І попрошу єдине, що поважати один одного, дотримуватися регламенту. Орієнтуйтеся на 2 хвилини, будь ласка, щоб всі змогли висловитися. Пане Іване, давайте з вас розпочнімо. Врешті, які є за і проти, і, можливо, якісь підводні камені в питаннях ударів по території Російської Федерації? Росія – агресор. І тут обговорювати можна, але тільки обговорювати кількість цілей, скільки потрібно вразити, з якою швидкістю, можливо, чи яку потрібну номенклатуру зброї для того, щоб ефективно виконувати завдання. Росія – агресор, Росія розпочала цю війну, вона її веде зараз на території України, і, звичайно, що вона, коли Росія нападала в особі російської армії, вони прекрасно мали розуміти, що в будь-який момент війна може перейти на їхню територію. І це нормальний процес проти країни-агресора. Щодо використання зброї, ну тут уже, знаєте, тут завжди, якщо є бажання, можна попрацювати в тому напрямку. Наприклад, Росія використовує проти України шахеди, які, між іншим, Іран дотепер не визнав, що вони їм, Росії, надають свої шахеди, але ми знаємо, що вони прилітають в Україну під маркуванням там герань. Аналогічна ситуація може відбуватися з Росією, тим паче, знову ж, оболочка – це одне питання. Питання компоновки заряду і де він буде випущений. Якщо цей заряд випущений в Україні, тут абсолютно нормальний процес для того, щоб знищувати цілі на території Росії. Я впевнений, що якщо буде реальне бажання наших союзів, наших партнерів, і якщо буде на це політична воля, завжди можна знайти спосіб для того, щоб ефективно використати будь-який заряд, будь-яку номенклатуру зброї, яка знаходиться в Україні, для того, щоб вражати ворожі цілі. Та ж сама ракета, яка, наприклад, пущена з України, завжди може догнати російський літак чи систему ПВО на території Росії. А так, як її тоді розцінювати? Почули, пане Іване. Дякуємо. Зараз стартову позицію свою озвучить пан Тарас. Я лише хочу додати інформацію стосовно того, з чого розпочалися взагалі дискусії. Стосовно того, що російська, з Заходу, я маю на увазі, стосовно того, що Росія – це цілком законний напрямок руху ракети і напрямок ураження. Так? От, зокрема, це була реакція Заходу на останній масований удар по Україні 2 січня. The New York Times написала про таку собі екстрену телефонну розмову між представниками США, НАТО, МЗС та Міноборони України. І нібито представники НАТО погодилися з тим, що Україна має право використати всю наявну зброю, яку вважатиме за потрібне, в тому числі і на території Російської Федерації. От, за словами джерела, пролунала фраза «від Москви до Владивостока» на цих перемовинах. Далі, ми пам'ятаємо, була реакція міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який сказав, що ми маємо відповісти на останні наступ на Україну зрозумілою Путіну мовою, посиливши санкції, щоб він не міг виготовляти зброю з контрабандними компонентами і надати Києву ракети великої дальності, які дозволять, увага, йому знищити пускові майданчики та командні центри. Ну і була заява МЗС Франції про те, що удари по Білгороду є законною обороною України, на те, що і на цю, власне, заяву міністра закордонних справ Франції ще дуже нецензурно висловився Дмитро Медведєв, пам'ятаємо, але про нього зараз згадувати не хочеться. І от, Тарасе, чи все може дійти до того, що нам дійсно дозволять використовувати західну вже зброю для ударів по Росії, для атак на Російську Федерацію? Що думаєте ви з цього приводу? Ну, те за перше, перенесення війни на територію Росії – це не питання дискусії, це питання нашого виживання. Ну, тому що росіяни об'єктивно сильніші, у них більше людей, у них більше грошей, у них більше зброї. Це означає, і війна ж не йде на території Росії. Вони там це не відчувають. Тому знищення інфраструктури російської на їх території – це питання нашого виживання. Так? Тому що, ну,
війна на виснаження – це війна вже потенціалів. І поки їхній потенціал не знищується на території Росії, на жаль, вони будуть завжди мати перевагу. Щодо цілі, я вважаю, що пріоритетними цілями для України, ну, я думаю, у військового командування є власні думки, ну, на мою думку, це в першу чергу нафтопереробні підприємства Російської Федерації, тому що вони не зможуть замінити обладнання. Воно скрізь західне, і Китай їм тут не допоможе. Друге, це от що вчора було, що мені дуже сподобалося, це Новоросійськ, порти Новоросійська. Порти Новоросійська – це дуже болюча тема для росіян, тому що до 40% товарообігу Росії проходить саме через порти Новоросійська. У росіян ну, майже немає портів, не замерзаючись такою гарною логістикою, як порти Новоросійська. Це перша теза. Друга теза. Ми повинні не дивитися на ту шелуху, що там хтось говорить і так далі. Тут дії. Захід, дивіться, Захід і не підтримував удари по території Росії, ну, в межах, звичайно, зрозумілої військової інфраструктури, тобто по містах ніхто вітати не буде, якщо буде Україна діяти як Росія. Але вони ще минулого року сказали, бити тільки власною зброєю. Це їхня чітка, зрозуміла позиція. Чи зміниться вона? Зміниться вона? Я думаю, що мало ймовірно. Чому? Тому що Росія – це ядерна держава. І там своя логіка. Тому що, от дивіться, ну для прикладу, чим озброєння, наприклад, армії Японії, Тайваню та Південної Кореї. Я просто по аналогії йду. У них є американська зброя, там хаймерси, літаки, патріоти і так далі, але нема ракет. Це, знову-таки, чітка позиція Сполучених Штатів Америки щодо ядерної держави. Американських, точніше, ракет. Ракети вони роблять самі. Японія, Тайвань і Південна Корея. Чому? Логіка американців і Заходу полягає в наступному, особливо американців. Що теоретично, от вони дають томагавки, от Тайваню, припустимо. А уряд Тайваню, ну, наприклад, бере і б'є по території Китаю. Ну, фактично втягуючи, що може інтерпретуватися, як початок, точніше, провокація на ядерну війну. Ніхто не хоче цього. І зверніть увагу, серед країн НАТО далекобійних ракет ну майже нікого немає, тільки тих, хто виробляє. У Польщі немає, так? У Німеччини немає. Ну, у них тільки оце Тауреси, умовно кажучи. Тому ми повинні виходити з того, що вони цього не дозволять. Ну, просто не дозволять. Але для цього потрібно виготовляти от свою зброю. Будь ласка, робіть. Пане Іване, тут важливо, чи погоджуєтеся ви з паном Тарасом стосовно того, що не дозволять навіть після останнього обстрілу, навіть після того, що, можливо, ще будуть подібні обстріли, ні в якому разі Захід не піде на те, щоб дозволити бити по території Російської Федерації західною зброєю. Прошу. З паном Тарасом погоджуюсь в тому, що не потрібно бити по Білгороду, по Москві, правильно, бо інакше це будуть якісь кубкові бомбардування по площах. Це неправильно. Правильно бити по військових об'єктах і те, що навіть удари наносилися, чи Білгород, чи Москва, чи немає значення, чи Енгельс, це тільки там, де були військові об'єкти або цілі прирівняні до них. І це дуже важливий момент. Щодо країн Заходу і щодо нашого бажання, тут потрібно завжди дивитися на цю тему в двох напрямках – де юре і де факто. Де факто так, ми розуміємо, що є агресор, є ворог, що все, що в нас наявне, ми можемо його використати проти ворога. Але наші партнери, Америка і країни Європейського Союзу, країни Європейського Союзу, власне, це країни, які, та й Америка теж, але мається на увазі, там, якщо брати в межах міжнародних договорів, деякі пункти вони не підписували, але вони працюють в межах міжнародного права і в межах міжнародного законодавства. І прирівнювати себе до Росії в плані там терору, чи навіть якщо їхня зброя буде гіпотетично застосована проти цивільного населення, це може викликати всередині в їхніх країн багато розбирань і взагалі, бо країни Європейського Союзу – це країни, які і в основному і були основоположниками, власне, розроблення законопроєктів, законів, які виступали важелями і
десь обмежували бажання як певних країн від агресивних дій по відношенню до сусідів, бо і країни Європи, якщо розібратись по великому рахунку, вони теж, хай не в такому вигляді, як Росія до України, але вони мають внутрішні претензії до своїх сусідів. Хай і, можливо, чисто аморфні, історичні, але воно є. З другої сторони, ми переходимо перед тим, що в нас є виклики, які найближчі 50 років не були в Європі. І навіть міжнародне законодавство потрібно адаптовувати до реалій, до сучасних умов. І, звичайно, що то ж саме використання зброї, чи вони заборонять. Ну, як вони можуть заборонити нам те, чого у нас формально немає? От використовувати. Я чому і кажу формально. Це завжди є бажання. Якщо є бажання, буде можливість. Будь-який боєкомплект, він може бути під маркуванням однієї країни, може бути другої. Щодо, наприклад, статусу тої ж самої Японії, ну, вона там обмежена, знову ж, що це дуже добре ви навели приклад, але Японія – це, наприклад, країна, яка в час Другої світової війни виступала на стороні Німеччини, і вона була в союзі країн, які програли війну, на неї теж були накладені, умовно кажучи, санкції в теперішньому розумінні і обмеження. І це була нейтральна країна. І як бачимо, законодавство пройшло крізь 50 років, воно обмежує діяльність тої ж самої Японії. Але класичний приклад, недавно Японія передала свої ракети в Європу для Петріотів, а це дасть можливість, в свою чергу, європейцям вивільнити частину ракет Петріотів, передати нам. Тобто я повторюсь і буду завжди повторювати, якщо буде бажання, завжди міжнародна спільнота знайде можливість, як і надати нам зброю, так і не обмежувати використовувати. Тут все залежатиме від політичної волі цих країн. Дякуємо вам, пане Іване, за думку. От ви зазначили, що мають бути конкретні цілі щодо ударів, і в цілком легітимні, скажімо так, це є військові об'єкти на території Російської Федерації. Це, власне, зрозуміло. Тут варто додати те, що той удар, який був по центру Білгорода, Україна офіційно за нього відповідальність не брала, і те, що розганяють зараз російські пропагандисти, те ми залишаємо їм врешті. Тому що ми бачили, що творилося під час останнього масованого ракетної атаки, коли російська ракета Х-101 впала в селище на території Російської Федерації і знесла його фактично з лиця землі. Руйнування там були дуже і дуже потужні. Тут ще один такий аспект, який хотілося би зазначити, тому що, по суті, своїй анексію Криму Росією не визнали у світі, в тому числі європейські країни. Тобто Кримський міст, він мав би бути легітимною ціллю, оскільки це незаконна забудова на території нашої держави, якщо говорити де-юре врешті. Але та сама Німеччина, вона проти передання Таурусів, яких ми згадували, тому що це дуже хороше озброєння для завдання саме по удару по таким конструкціям врешті. Пане Тарасе, от де можуть бути ті підводні камені в цьому питанні і чому ми не можемо шандарахнути, скажімо, по Кримському мосту, оскільки це легітимна ціль? Ну, давайте знову розрізняти. Все, що стосується Криму, все, що стосується Кримського мосту, наші союзники вважають, це Україна, це українська територія. Тут застосування тих самих ракет далекобійних не заборонено. Так, ну там Storm Shadow і все інше. Ми повинні чітко розрізняти, а де вони вважають територію Росії. Тобто, ота от визнана в межах території Росії, є те, що є. Це територія ядерної держави. Так, були побоювання стосовно того, що як відреагує Росія на удари по Криму. Ну, ці побоювання були розвіяні ще всередині минулого року, точніше 22-го року. Коли вперше був удар, ну, невідомо чим, говорять, що громом, чи це 9 серпня, якщо не помиляюся, по аеродрому. Далі, коли вперше залетіли оці дрони СБУ в бухту Севастополя, вони ж залетіли туди ще в серпні минулого року. І це скрепа-скреп була для росіян. І, ну, Захід подивився, росіяни не відреагували, значить, можна тут діяти, ну і так далі. Тобто тут нічого особливо не відбувається. Ми чітко повинні розрізняти. Далі, стосовно вже Російської Федерації. Чи буде політична воля? Ну, теоретично буде, але ми повинні готуватися, знаєте, всі сценарії прораховувати. Виходити з того, що ця політична воля ніколи не настане. Чому? Тому що все ж таки Росія ядерна держава,
І питання, і політика стосовно ядерних держав зовсім інше. Ніхто не хоче перевіряти, чи працює у росіян ядерна зброя. Тому що тут маркування і все інше – це правда. Але тут виникає теж багато питань. Ну, наприклад, а чи будуть інтерпретувати росіяни, якщо нападом американської зброї, якщо там буде, наприклад, американська електроніка? Росіяни використовують це, але знову-таки те, що дозволено Юпітеру, вибачте, не дозволено всім іншим. Тому тут багато в дійсності питань виникає. Особливо така точна зброя, ну так просто її переробити неможливо. Це означає, що або у нас повинні частини використовуватись і так далі. Що ми можемо робити, які висновки зараз? Що коли ми, Україна почала використовувати безпілотники по території Росії, це, в принципі, нормально. Ну, скільки вже там залітало? Багато залітало. Дуже добре. Далі. Це означає, що, в принципі, там питань немає, але там комплектуючі, до речі, в основному китайські. Ми про це теж повинні пам'ятати. А стосовно всього іншого, дуже багато питань. Тому ми повинні виходити з того, що всю зброю нападу Україна повинна робити сама максимально. Дрони, ракети, бронетехніку і так далі. Те, що ми можемо робити. Тому що я не вірю поки що, що Захід надасть можливість навіть там під маркуваннями, по всім іншим, бити саме по території Російської Федерації. От перероблені стрижі, по-моєму, які у нас, коли вперше вдарили по Енгельсу, так? Ну це ще минулого року було. Чи там невідомо чим, так, за 600 кілометрів. Це от можна. Ще радянська техніка, будь ласка, модернізуйте. І робити все, що завгодно. Тобто ми до цього не маємо ніякого стосунку. Тобто ми з цього повинні виходити. Да, зрозуміло. Пане Тарасе, почули вас. Пане Іване, якщо маєте чим апелювати, маєте аргументи, будь ласка, прошу на слова Тараса стосовно всіх його тез. Будь ласка. Ну, власне, у нас співрозмовником одна основна теза, як покращити способи ураження ворога, як його знищити. Це однозначно. Просто можу додати від себе, що насправді по міжнародній класифікації не ядерна зброя, а вона насправді розглядається як засіб стримування, і це важливо. Тобто її як зброю не розглядають, отже і права під її використання. Тут вона має, як правило, працювати по міжнародних договорах, мала би працювати як відповідь на аналогічну агресію. Але ну, ми знаємо, що Росія вийшла з міжнародних договорів по обмеженню і розповсюдженню ядерної зброї. Тому я погоджуюся цілком співрозмовником, що вони її можуть використати неправильно, бо, умовно кажучи, протизаконний спосіб. Другий і теж надзвичайно важливий момент, що ті ж самі безпілотники, які використовуються так по території Росії, ну, Україна вже навіть офіційно заявила, що в нас є той самий Бобер, який може летіти 1000 кілометрів. Там потім IQ є ще, який летить до 700 чи до 800 кілометрів, який теж може нести велике потужне корисне навантаження. Щодо Таурусів, ну, тут, знаєте, завжди є така річ, що є боєзаряд чи боєкомплект, і є пускова установка, яка її запускає. На даному етапі, якщо нам вдалося навіть адаптувати пострадянську авіацію, повітряні судна під пускові установки для тих самих і штормшедів, і інших хавків, там іншої номенклатури ракет протиповітряної оборони, протирадарної, чи навіть класу повітря-земля, то, скажімо, під Тауруси так зробити на даному етапі не можна, тому і навіть їхня поява в Україні, ну, максимум буде добре, якщо вона буде на складах. Але з появою F-16 історія може різко змінитися. І розглядаю, і беручи до уваги крайню таку досить активну і агресивну риторику Німеччини, і враховувати те, що вони по відношенню до Росії, і враховуючи той момент, що Німеччина від себе додатково там надає нам 8 мільярдів євро на закупівлю і передачу зброї. Можемо принаймні в перспективі планувати, розраховувати, що Тауруси як такі будуть. Але знову ж не Таурусами єдиними. І дійсно важливо також розуміти, що все-таки якщо країна, яка порушує міжнародні договори або навіть міжнародні традиції ведення війни, я маю на увазі про Росію, цим самим вона дає право використовувати проти себе всю видозброю як проти країни-терориста, не країни, яка веде там комбатантську війну, а яка веде терористичну.
війну. І тоді в правила вступають абсолютно інші. І тут спектр, власне, дає можливість використовувати будь-яку зброю для того, щоб знищувати тероризм, терористів. І питання тільки часу, коли Гаага це признає. Тим паче кримінальне провадження по самому Путіну вже ведеться. Пане Іване, дякуємо за вашу думку і хочеться вклинити трошки актуальних новин в нашу розмову, тому що буквально вчора з'явилася інформація про те, що Російська Федерація отримала балістичні ракети від КНДР і зараз веде перемовини з Іраном вже тривалий час для того, аби завдавати ударів по території нашої держави. Ось такі новини, ось такі повідомлення, вони мають якось підштовхувати наших партнерів до більш рішучих рішень, як би це не звучало тавтологічно, але тим не менш, власне. Що ви думаєте з цього приводу, пане Тарас? Дивіться, ми повинні звикнути до однієї тези. Допомагають хижакам, які спроможні самі вирішувати свої проблеми, в тому числі. Штампуємо багато зброї, засипаємо Росію, і тільки тоді з'являться можливість говорити, що нам будуть більше допомагати. Коли ми просимо, ну, це виглядає так. Якщо ми хочемо бути Заходом, ми повинні розуміти менталітет Заходу. Як західні країни стали великими? Так? Тому що вони егоїстичні. Люблять тільки себе, дружать за гроші або через необхідність. Вони готові інвестувати тільки в хижаків, які спроможні в тому числі вирішувати свої проблеми, а не постійно щось запитувати. Бути повноцінними партнерами, які можуть вирішувати проблеми. Приклад є Ізраїлю. Ізраїль 20 років Сполучені Штати ігнорували, але коли вони все ж таки, незважаючи, що не слухались їх, робили те, що їм потрібно, в результаті Сполучені Штати Америки вийшли з ними на союзницькі договори, тому що зрозуміли, що це ефективний інструмент, в тому числі може бути американської політики. Тому ми в першу чергу повинні так, думати, що дадуть коли-небудь і так далі. Але ми не контролюємо ці ризики. Може, ніколи не дадуть. От сьогодні я бачу повідомлення, що почалися якісь сутички Північна Корея, Південна Корея. А це розпорошені ресурси Сполучених Штатів Америки. Ми повинні це розуміти. А можуть і не дати, наприклад. Так? Ми повинні виходити з того, що оборонка наша повинна бути у нас, так, щоб ми не запитували, куди стріляти, як стріляти, з якою інтенсивністю стріляти і так далі. Ну, приклад Чорного моря дуже показовий. От СБУшники наштампували цих дронів, там що там, Сі Бейбі, Мамаї, поетичні ці дрони підводні з поетичною назвою Марічка. Ну і дивіться, асиметрична війна. І Чорноморський флот Російської Федерації втік фактично в Новоросійський. Зверніть увагу, як різко зменшилась кількість обстрілів калібрів з Чорного моря. А чому? Що? Ну ми ж не чекали, не введіть там конвої НАТО, не запитав, взяли і вирішили це питання. Те саме стосується і тут. Ракети, дрони засипати Росію. Іншого шляху немає. Питання, де брати гроші на все це, так? Я давно вам говорю, де брати гроші. Мінфін випускає цінні папери на 400 мільярдів гривень, то 5% річних, на 10 років. Національний банк по механізму рефінансування, як він рятує банки, викуповує ці папери. Все це йде в замовлення конкретного виробництва, так? І ми отримуємо те, що потрібно. Зростання економіки, зменшення безробіття в нашій країні. Якщо банкіри і Національний банк почне говорити, що це неможливо, що вони незалежні і так далі, у мене питання тоді до банкірів. Ви незалежні від кого? Незалежні від кого? Від світу нації, які зараз гине на фронті, тому що ви сиділи в своїх офісах в Києві, так? Від матерей, які зараз втрачають своїх синів та дочок? Чи дітей, які зараз батьки своїх втрачають? Тому чітка повинна бути зрозуміле завдання банкірам, в першу чергу, і державних банків, і Національного банку. Банкіри, які зараз не фінансують оборонку, реальний сектор економіки, є паразитами, які працюють на ворога. Чітко і ясно повинно бути донесення. І тоді у нас і ресурси будуть всередині країни. То вони з інфляцією борються, як вони розповідають. Тут зрозуміло. Да, зрозуміло. В банках не отримати гроші на оборонку, щоб ви зрозуміли. Державних банках неможливо.
Вони що, знахабніли? Мене просто не зрозуміло. Пане Іване, ну от Тарас доволі емоційний в цьому питанні пошуку фінансів для оборонної сфери. Що думаєте щодо його пропозиції, де дійсно можна знайти гроші? Прошу вам слово. Ну, військові облігації в самій суті вони завжди вимагають. Вони мають зобов'язуючий характер, і це для того їх і випускають, коли виникає криза в економіці або коли стоїть потреба в нагальній закупівлі зброї. Це правильно. Процес, і він вже багато разів перевірений не тільки Україною, і багатьма країнами. Так, і я впевнений, що навіть законодавство про наше під це прописане питання, знову ж те, що правильно сказано, питання волі і зобов'язань. З другої волі і правильної регламентації їхнього викупу, і при тому, щоб вони в майбутньому могли дати, ну будемо теж чесні, мали дати якийсь дивіденд, бо якщо вони будуть знецінені в майбутньому, то вони принесуть збитки в першу чергу державі. І питання довіри це теж буде відносне. Бо на одному примусі перемогти всередині країни ворога неможливо. Це має бути і мотивація, це має бути співпраця і силових, і військових структур, і цивільних, економіки, загальний симбіоз діяльності. Це однозначно тільки тоді результат. Не пошук внутрішнього противника, пошук кого звинуватити, а пошук з ким ефективніше або ріше, як рішити ефективніше завдання. Щодо, наприклад, ведення боїв, знову ж, те, що ефективно на морі, не завжди ефективно на суходолі. І потрібно враховувати специфіку ведення боїв наземними силами, наводними, навіть і повітряними. І те, що ми можемо асиметрично використовувати на морі, на жаль, асиметрично на суходолі все-таки не можемо, тому що тут потрібно абсолютно інший спектр і номенклатура зброї, і родів, видів військ, і багато інших моментів, починаючи від простого фортифікаційних споруд там польових і довготривалих, і закінчуючи те, що сказано, високоточною далекобійною зброєю, високоефективною дорогою. Щодо насправді ситуації, яка складається і буде складатися з тим, що Росія отримує там корейську зброю, північнокорейську чи ту ж саму іранську, тут важливо враховувати який момент. Цю зброю вона отримує не від добра насправді, а тому, що вони самі не можуть забезпечити свої потреби у конкретній зброї. І окрім цього, ні Північна Корея, ні Іран, попри всі поставки, які вони робитимуть Росії, в загальному об'ємі вони не зможуть в будь-якому випадку переважити потужності Європейського Союзу чи навіть країн НАТО, як і не зможуть, скажімо, реально підняти силу російської армії, тим паче, що й донедавна всі вони були так чи інакшими споживачами російського військпрому. І тут теж важливо розуміти, що якщо таке питання так гостро і так дуже сильно привертається увага власне до цієї наданої зброї, знаючи, як працює міжнародна політика, міжнародне законодавство, я впевнений, що власне під це вже готують або підготовлені, або готуються деякі речі. Питання в іншому. Питання в тому, що не завжди те, що відбувається на полі бою, ті, які поставки відбуваються, вони перебувають в публічному просторі. Це факт. Режим таємності також зобов'язує по багатьох моментах і по багатьох видах зброї мовчати. І тільки інколи ми можемо бачити, як там росіяни скаржаться, що несподіваний наліт чи безпілотників, чи артилерії, які на які вони не розраховували, чи знищення їхніх систем протиповітряної оборони, між іншим той самий Крим довели, що там скільки вже 4 комплекси С-400 були знищені, і дотепер навіть росіяни не змогли чітко визначити, чим було знищено. Щодо компоненти озброєння, випуску, ну ми все-таки маємо свій «Укроборонпром». І я погоджуюсь з співрозмовником, що потрібно нарощувати об'єми, але тут знову ж є те, що ми є бажання, а є реальні можливості, бо навіть ті об'єкти, які знаходились або потенційно знаходитись можуть в Україні по виготовленні зброї, все одно вони час від часу зазнають ворожих ударів. І окрім цього, тут потрібно, щоб робота по випуску зброї була поєднана, що на території України, що і в країнах союзників, але важливо правильно мати цей принаймні мінімум потужностей,
який має працювати в Україні для того, щоб нагальні потреби забезпечувались. Ну, знову ж, ми наразі Україна дійсно, можливо, не в таких об'ємах, як би хотілося, але номенклатуру бажано буквально від стрілецької до систем протиповітряної оборони випускає. І, ну, наприклад, в плані цього ми ж пригадуємо, був безпековий форум в Україні, де дійсно зібралося багато виробників зброї, там було більше 200 компаній, і те, що навіть ми вже маємо контракти, а контракт – це, власне, те, що гарантовано дає можливість, контракти по випуску зброї безпосередньо в Україні. Це важливий момент. Але, знову ж, питання про цілі, об'єми, потужності, ну, на жаль, а може і на щастя, ми цього знати з вами не зможемо. Це, насправді, знає дуже вузьке коло людей. Так, але я думаю, ми обов'язково про це дізнаємося вже потім, коли завдання буде виконано врешті, десь здебільшого так воно відбувається. Панове, я дуже дякую вам за ваші думки. Спасибо. Не зовсім вийшло дискусії, тому що тут, я думаю, всі українці солідарні в цьому питанні, що перехід війни, перехід всього в бойових дій на територію Російської Федерації, це речі закономірно, коли ти є державою-агресоркою. Тому сподіваємося, що всі ті аргументи, про які ви говорили, щодо виробництва власного озброєння, вони будуть прийняті врешті і вдасться якось налагодити ось цю систему виробництва нашого ВПК, і такого озброєння буде все більше для нашої армії. Я дуже вам дякую. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політолог, та Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, були з нами на прямому зв'язку. Будемо раді бачити вас іще в наших ефірах. Дякуємо. Дякую. Дякую.